вечір чи доброго часу доби, дивлячись на те, де ви нас дивитеся, звертаючи увагу на те, перепрошую. Я радий, що ми кожен вечір разом з вами обговорюємо в програмі Прайм найцікавіші питання, обговорюємо їх подробно. Ну, головне питання, звісно, було, є і буде війна, але з різних сторін. І сьогодні я пропоную подивитися на нашу війну проти російської терористичної держави з точки зору міжнародної. І саме задля цього я запросив і отримав відповідь так від Богдана Нагайла. Це відомий український дипломат, людина, яка працювала в ООН, працювала в різних країнах на українській дипломатичній службі. І просто зараз Богдан Нагайло з нами на прямому зв'язку. Салям алейкум, пане Богдане. Салам алейкум і вас, і дякую за запрошення. Підчеркую, що я народився в Британії, я громадянин Британії, і служба моя була не для України в сенсі, що я був представник України, а був представник міжнародних організацій, хоча там і старався пропихати, де міг, українське питання, українські справи. І кримсько-татарські. Я сказав у тому сенсі, що ви все одно українець і тут... Ні, я британо-українець, розумієте, я часто пояснюю людям, що моє виховання вдома українське, серце і душа українські, а формація, цебто структура інтелектуальна і підхід до справ західні британські. Це дуже важливо, дуже цікаво. Я знаю декількох таких людей, як ви. І знаєте, я про таких людей, це не комплімент, просто правда. Люди, які були українцями ще тоді, коли це було не так модно, як зараз. Це зараз нас всі підтримують, всі нормальні люди, і це дуже добре. І я, якщо про Британію, вже давайте почнемо про Британію, бо я хочу багато питань обговорити, багато країн. Політика Британії виглядає, не майже, а просто ідеальною щодо України зараз. І ось просто останні новини. Британія першою запроваджує санкції як проти колишньої дружини Путіна, так і проти, як би сказати, ніби дружини, ніхто точно не знає, Аліни Кабаєвої мається на увазі, проти діток різних, проти олігархів, конфіскує майно, тобто діє в логіці війни. Як ви це оцінюєте, і які перспективи, і наскільки це боляче для російських еліт? Знаєте, треба це трошки з такої історичної перспективи розглянути. Британія не завжди вела себе так чесно, скажімо, і подвійну мала роль. Ми знаємо, що Лондон – це була столиця для вимивання грошей, де, зокрема, російські олігархи, але і українські, і інші, могли бізнес робити і купувати собі величезні там маєтки і все інше, і жити дуже комфортабельно. Це якось підходило британцям, бізнесу їхньому і цим колам, зокрема олігархам. Розумієте, Британія теж зрозуміла, що це лицемірство і що треба бути більш принциповим. А що заставило їх? Заставила поведінка самої Росії, Кремля, коли вони на терені Британії намагалися вбити людей, які виступали проти Путіна і його системи. Це бувшого КГБіста, агента їхнього Литвиненка, так як він назвав, чи Литовченко, Литвиненко. Це Скрипаль пізніше і його дочку намагалися вбити. Це був великий шок для Британії, що на їхній території це відбувається, що це таке зухвальство Москви, що вони собі це дозволяють. Другий фактор, я думаю, що Британія все-таки шукала якусь нову роль для себе, утвердження своєї ролі в Європі на міжнародній арені після Брекситу. Розумієте, вихід з Брекситу – це трагічна подія для багатьох
які хотіли, щоб Британія залишилася в Європі, включаючи майже половину тих, що голосували і в Британії, які були проти виходу із Євросоюзу, проти так званого Брекзиту. Але це до великої міри, цей вихід із бюрократичних структур брюссельських розв'язало Британії руки. Лондон міг вести більш автономну зовнішню політику. Так, він залишається дуже тісно зв'язаний з своїми партнерами через натівські структури, через те, що як ядерна держава, одна з двох тільки з Францією в Європі, вона, очевидно, держить близький зв'язок і координацію в сфері зовнішньої політики і оборонної, але з другої сторони вона могла себе проявити більш незалежно. І тому ми бачимо це, знаєте, визнання Росію, якою вона є, те, що Меркель і Макрон не були готові робити, вони загравали постійно з Москвою. Джонсон вже почав по-іншому вести політику, хоча я його пам'ятаю ще з Англії як дуже проросійського колись давно. Ви знаєте, що сам Джонсон, він є з походження, принаймні 50% його етнічного бекграунду є турецьке. Він з родини турків, які я знаю, опинилися... Так, це дуже дивно, але ви зараз знаєте, мало може... хто це знає в Англії. Розумієте, вони дивляться на цього блондина і думають, що він, знаєте, такий Сміт, Джонс, типічний, все інше. Але в ньому принаймні 50% крові є турецьке. І я думаю, що це теж в ньому десь відродилося. Знаєте, він побував на тих теренах, побував і в Києві, Чорне море, Туреччина, традиційні ці, знаєте, зазіхання імперіалістичні Росії, 19 століття, знаєте, боротьба за Дарданелі, Кримська війна, це все ви знаєте. Отже, я думаю, що він і його коло зрозуміли, що треба іншу Європу будувати, треба сприяти реконфігурації, перебудові Європи. Що я маю на увазі? Що Британія залишається нібито збоку, але вона надає новий посилений тон підтримці східно- і центральноєвропейським державам, які відчували себе другорядним в тіні Берліна, зокрема, і Парижа, того тандема, і посилення, наприклад, зв'язку політичної підтримки Прибалтів, Польщі, Чехії, Румунії і так далі, стало дуже важливо. І Україна, я думаю, повела себе дуже гідно в тій ситуації і використала цю можливість, цю прихильність, яку вона відчула з боку Лондону. І ви бачите, що майже перший крок на каноні імплементації Брекситу – це було підписання стратегічного партнерства Лондона і Києва. Ніхто цього не очікував. Може там з Вашингтоном. Але щоб Лондон пішов на таке, це був приємний шок, несподіванка для нас усіх. І ще більш послідовно, ще більш, я б сказав, почищаючи, що Лондон залишився послідовним, що це не залишилося тільки на папері, що вони дали приклад іншим європейським державам, що це не тільки слова, але треба постачати зброю, треба політичну, фінансову допомогу надавати і все інше. Так що я б сказав, що сьогодні в Британії, як ніколи ще не було в історії, є симпатія до України, є розуміння цих проблем, є розуміння, наскільки голий цей імператор у Москві є і жорстокий, і наскільки треба боронити не тільки на словах спільні західні демократичні вартості, цінності. І через це дуже важливо. Моя сестра живе далі в Англії, знаєте, і я дивлюся на ці фотографії, на відео.
не тільки скільки українська діаспора збирає із іншими прихильниками з інших держав наших союзників, але британці, скільки українських флагів в маленьких містечках, скільки мерів міста підносять український прапор. Ось Вулвергемптон, де я народився. В Вулвергемптоні славна команда Wolverhampton Wanderers. Один з головних гравців дає свою сорочку з підписами, щоб зібрати, знаєте, гроші для українських солдат і все. І таких тисячі прикладів. Розумієте, це Британія, яка, як ми знаємо, традиційно їхня хата, їхній острів був з краю. А тут вона якось в центрі знову того всього і дає... Знаєте, пане Богдане, чи можна сказати, ну так, що певним чином Україна makes Great Britain great again. І Британія не просто повернулася, я зауважу просто те, що мене особисто найбільш вразило з усіх цих багатьох фактів, те, що перше, Британія дійсно створює нові союзи. Це просто очевидно. Балтія, Польща, Україна, думаю, що Румунія, Чехія тощо. То це навіть не оформлений ще союз, да? Але він існує за фактом. Це перше, і це головне. Бо, до речі, багато законів... До речі, я багато читав про британську політику, традиції. Багато законів в Британії не написані, так вони існують в голові. Це головне те, що робиться, а не те, що кажуть. І друге, я думаю, що це все за домовленістю зі Сполученими Штатами. Британія чітко сказала, що в разі використання ядерної зброї вона може нанести удар, бо вона велика, дійсно ядерна держава. У відповідь британський уряд і народ, до речі, так само отримав прямі загрози з боку Кремля, Путіна, але не налякався, жодних там не було реверансів. Навпаки, це жорсткіше, чіткіше, виразніше вони свою позицію військові британські політики підкреслюють. І тут я хочу перейти до країни, яка майже всю свою історію конкурувала з Британією. Дайте тільки закінчити два слова ще. Два слова. Звісно. Дивіться, Джонсон останньо, Британія не тільки, знаєте, де-факто пропонує Україні, якщо не гарантії, то запевнення. Навіть і Швецію і Фінляндію погрожують росіяни, тому що вони заявили про те, що хочуть стати членами нейтральні країни, які хочуть через поведінку і загрозу від Росії стати тепер членами. І бачите, Британія на днях, ось на цьому тижні, теж заявила, що вони готові Швеції дати своє воєнне покриття, читається ядерне, розумієте, парасольку цю їхню. Як це спрацює, це інша справа. Британія, попри всі заяви, вона залишається членом НАТО. Вона не може до кінця самостійно вести зовнішню і оборонну політику, тому що якщо вона нападе на, скажімо, на Росію, умовно, чи на, знаєте, на Іспанію через Гібралтар, чи Малту, я вже жартую, це означає, що НАТО є втягнено в конфлікт, правда? Бо атака на одного є атака на всіх. І тому, але це знаєте, така демонстрація треба позиції. розрізнювати між словами і реальністю, що яка реальність може бути втілена в це все. Вибачаю, що вас перебив. Перед тим, якщо ви закінчили цю частину відповіді, я продовжу, з вашого дозволу, і сам я забув теж договорити щось. Те, що Британія має таку позицію і щодо Криму окремо, що вона згадала і Кримську війну, і історію України, і те, що і роль України, значення Криму, це абсолютно гарантія. Я це нашим глядачам кажу, що питання Криму ніколи не буде не на порядку денному. І Зеленський сьогодні заявив в інтерв'ю італійській компанії Райуна, що ніколи Україна не відмовиться від Криму.
а з підтримкою Британії, ну не лише Британії, але з такою відвертою підтримкою Британії, питання повернення Криму в Україну можемо вважати вирішеним. Це лише питання часу і питання, на жаль, життів в цій війні. Я хочу перейти до теми Франції, як, напевно, ви здогадалися вже. Держава, яка всю свою історію конкурувала з Британією, але, на жаль, для французів не вдала більшою частиною. І зараз ми просто на тлі того, як поводиться Британія і Джонсон, бачимо абсолютну протилежність поведінку Макрона і Франції. Вона ганебна, вона лицемірна, вона настільки принизлива для французів, як для нації, яка там прапор свободи несла так багато років, революції, свободи, підтримка війни за незалежність Сполучених Штатів. І ось ми зараз бачимо. Макрон, за словами Зеленського, якому я не можу не довіряти, примушував, я думаю, відмовитися від Криму. В першу чергу офіційно пропонував пропозицію, тобто не Корсику віддати там та Росії, а Крим Україна мала віддати. Чомусь своїм виборцям він такого не пропонував Корсику віддати. Ваш коментар до позиції Франції. Що це таке? І чи я маю рацію, коли кажу, знаєте, Макрон це, звісно, це ганьба, але це найкраще, що ми маємо в асортименті зараз в французькій політиці. Правильно ви сказали, бо, розуміється, Ле Пен було багато гірше для нас усіх і для Європи, зокрема. Я вважаю, що в Франції йде далі ця подвійна гра. З одної сторони, не все погано. Міністр закордонних справ їхній, сам Макрон мають такі висловлення майже кожного дня, які дуже позитивні. Вони визнають цю жорстокість цієї війни, що це злочинство міжнародне з боку Росії, що це несправедливо, що це треба зупинити і так далі, що Україна тут є жертвою. З другої сторони, амбіції Франції завжди було бути важливішим, ніж вони є. Ця їхня не тільки гордість, я б сказав, арогантність французька, яка дає себе постійно відчувати. Розумієте, для Макрона він почуває себе, як би то сказати вам, з одної сторони він виграв вибори вдома і він 5 років ще буде при кермі, так що попри всі його домашні проблеми, соціальні, економічні і так далі, він залишається президентом ще на довший час. Нема Меркель, він залишається фактично внутрі Європи, я тут не включаю після Брексита Британію, і він себе вважає, що він є головним, знаєте, дипломатом і речником вже Європи. І не забудьте, що тепер Франція має президентство Євросоюзу. Так що він вважає, що це він в ім'я не тільки Франції, в ім'я інтересів Європи. І вже навіть те, що Німеччина так фундаментально пройшла цю кризу психологічну і світоглядову протягом останніх 2-3 місяців у зв'язку з війною в Україні. І що сам Шольц зміняє свою мелодію. І в Німеччині громадськість дуже сильно стала на бік України, хоча там ще політики між собою вияснюють, наскільки ця підтримка має бути солідна і наскільки зброї і як подавати Україні і так далі. А Макрон, він вважав себе, що він залишився, мабуть, єдиний такий посередник, медіатор, що знаючи дуже добре, який шер Володя, Владимир є насправді у Москві, він все-таки публічно хотів для себе монополізувати таку роль, як єдиного ще комунікатора
Бо це не вдається ні Генсеку ООН, це не вдається Папі, це не вдається, ну, точно Байденові і всім іншим. Нема вже Меркель. Тут він вважає, що це є його, знаєте, завдання. І тут він хоче з одної сторони і свою роль егоцентричну, роль Франції, як Убе Алес в політичному сенсі замінник, тимчасово замінник Німеччини. І це загравання подальше із Росією. Хоча я думаю, що в нього вже нема ілюзій. Я думаю, що це порожня така гра, блеф до якоїсь міри дипломатичний, бо він сам розкусив, що його, може, приймають інколи, щоб він подзвонив Путіну в бункері, але що серйозно ніхто не ставиться до його там пропозиції, про Маріуполь, гуманітарні коридори, щоб відкрити. Тут вже навіть не йдеться про геополітичні якісь питання, розумієте? Отже, можна сподіватися, що на короткий термін буде продовження такої лінії, але сам факт, що в Німеччині так сильно міняється позиція під тиском, і я підчеркую, не тільки від зелених у коаліції, а від східних партнерів, але від самої громадськості, і що Британія надає відповідний тон, Америка ленд-ліз запроваджує. Це означає, що Макрон ризикує бути ізольованим. І скорше чи пізніше, я думаю, що він приєднається до загальної лінії. Останнє, що я добавлю, хоча ми б могли довго говорити про це, ще два пункти. Це те, що сказав Зеленський, а в нього є ця тенденція, знаєте, по-американськи кажуть, стріляти shoot from the hip, як ковбої, словами імпульсивно, але він точку попав. І він сьогодні, я думаю, що Макрону буде дуже неприємно, що він це виявив публічно, такі речі, які там, може, і за лаштунками всі знали, але що він сказав це напряму. І добре, може Макрон буде злий і будемо старатися помститися якось, але з другої сторони він мусить якось реабілітуватись перед своїми колегами Великій Сімці в Європі і показати, що ні, це може колись так було, як був нормандський формат, але не тепер, ми всі разом, війна страшна, треба Україну захищати і так далі. Отже, останній пункт про Францію. Не забуваємо, що Франції, ви сказали правильно, що це старі противники, знаєте, там 1000 років було це є конкуренції між ними, сусіди. Коли на нас нападали інші держави сильніші, вони між собою там боролися за престоли, за жінок, за кусочки території, спалювали Жан д'Арк і все інше. Но, дивіться, коли Наполеон пішов на Москву в 12-му році, 1812-му, він теж зрозумів, що така Росія. Якщо прочитати його ці спогади його генерала Коланкурт, який був з ним в одному цьому возі, скажімо так, я не знаю, як це, коли вони поверталися назад до Парижа із Російської імперії, він теж сказав, що це, Боже, з ким ми маємо до діла тут? Вони такі лицемірні, вони такі примітивні до великої міри, вони так використовують свій народ на м'ясорубку і все інше. Вони то знали. І чим я хочу закінчити думку? В 1815 році в Вортелу програє Наполеон британцям, так, Велінгтонові. Через 50 років Франція і Британія, Османська імперія, деякі частини німецьких штатів воюють разом в Криму. Розумієте, через 50 років такі запеклі вороги зрозуміли, що головна загроза йде із Сходу, там. І що треба між собою якось дружити. І що ми бачимо? Перша війна, британці і Франції запеклі вороги союзників. Друга війна теж запеклі колишні вороги союзниками. Так що, знаєте, ось Україна і Польща.
Скільки століть вони були ворогами, Так, ненавиділи один одного. А дивіться сьогодні, хто найближчий друг поза Британією, Литвою, Америкою. Росіяни вміють об'єднувати інші нації. Вони Так, об'єднали так. українців. Вони об'єднують Так. зараз країни, які конкурують між собою. Я думаю, що я, до речі, повністю підтримую цю політику правди з боку президента Зеленського, бо час настав правдивої політики. Насправді, да, досить Так. вже цих реверансів. Знаєте, є час на дипломатію, а є час на реалії, на правду. І ще давайте добавлю ще замітку. Ми говоримо на каналі дуже специфічному. Російська поведінка теж об'єднала загроза кримських татарів з Україною. Українська держава, а я був в місіях ООН перших. Я писав деякі перші звіти в 94-му, 95-му році, коли масово вже поверталися або вже повернулися кримські татари. І тоді мав честь зустрітися з паном Джемельовим, з Чубаровим і з іншим. Українці, естаблішмент політичний, і винуватий тут і Кравчук, і Кучма, і інші, вони дуже, я б сказав, непослідовно і не принципово поставилися до проблеми повернення, реінтеграції кримських татар і трактування їх як повноцінних українських громадян. Розумієте? Тільки пізніше це зрозуміли, наскільки це хороші люди, лояльні, союзники, брати, сестри, і що нас спільна доля, історія об'єднує, і спільний ворог, і спільне майбутнє. Але знову, якщо б не була ця агресія страшна російська, не тільки в 14-му, але через своїх п'ятоколонців і маріонеток у Криму постійно, щоб блокувати кримських татарів і українців, меншість українську там. Це теж зіграло роль. Так що ви праві. Якось росіяни вважали себе, знаєте, за царята, за Радянський Союз із Громіками, Літвіновими, там, Молотовими, що вони дипломати якісь великі, так? Пане фактично Богдане, вони Лаврові сьогодні, а вони відчужують ми все дуже добре пам'ятаємо. Так. Я вам дуже вдячний саме особливо за ці слова, бо це гірка правда. І зараз всі зрозуміли вже, що відбулося. І, до речі, ви згадали Маріуполь, так? А ось ця ситуація в Маріуполі дуже складна, смертельна, небезпечна. Вона склалася в тому числі, і я про це пишу зараз, через недовіру до корінного народу Криму, України, кримських татар. Бо там мали стояти, ну що про це зараз казати, але треба казати правду, як Зеленський каже правду, так я тут теж можу сказати. Там мали стояти формування частини Збройних сил України, підсилені кримськими татарами, людьми мотивованими, в яких вкрали Пітківщину. Тоді б точно, за будь-яких умов, не було б нічого, жодної зради, там, розмінування, про що пишуть. Я не спец, але ну, просто це ж зрозуміло, що вони там пройти не були повинні там пройти на Маріуполь, на Херсон. Це сталося через те саме, про що ви зараз сказали. Дякую вам за ці слова і хочу запитати дуже обережно про Маріуполь. Мустафа Джемілєв, якого згадали, наш лідер, вчора заявив, напевно, ви бачили, що президент Туреччини двічі намагався вирішити це питання з Путіним про цю процедуру екстеншн, да, для наших військових в третю країну. Але Путін, ну Шойгу сказав, ні, вони мають здатися в полон, тобто ми поводитися будемо нормально з ними, ніхто йому, звісно, не вірить, але одночасно зрозуміло, що це питання лише до Путіна. Путін хоче просто їх вбити. Чи є якийсь, може, там дипломатичний, якийсь і інший вихід? Може, ви щось можете порадити нашим політикам? Бо тут усі просто зараз журналісти, політики, діячі думають, що зробити, як це зробити. Чи є вихід якийсь, на вашу думку, пане Богдане?
На жаль, нема якихось очевидних, таких, як англійці кажуть, quick fixes, знаєте, якось, знаєте, вийти з ситуації терміново. Гірка правда є така. Йому потрібно або живими, або трупами показати цих азовців. Він побудував всю свою кампанію на аргументі, що це є неофашисти, що це фашисти, що Азов. Вони не знайшли ніде докази того. Всюди зустрічають російські війська, російськомовні і етнічні росіяни південних і східних Україн не з квітами і з сіллю, а з українськими флагами і кричучи загарбники, повертайтеся додому. Йому потрібно показати принаймні деякі трупи. Вибачте, хлопці, що я так говорю, але це є реальність, вони це знають. Якщо, не дай Бог, хтось із них має там ще свостики з 13-го року, 12-го року, коли з наївності свого інфантилізму може собі це причепив. Москві це обов'язково потрібно. Їм треба показати це, що своїм людям і перед світом. Бачите, ми мали рацію. І тому я не вірю, що Путін погодиться випустити тих людей. Так, цивільних деяких випустили, хоча ми бачимо цей процес фільтрації, і тут шукають докази, розумієте. І Маріуполь для них є це, з одної сторони, це тому що це пов'язано з Азовом. І бачите, їм не важливо зберегти Маріуполь як порт, як головний порт Донбаса, так? Просто знищити, але показати, що ось тут є корні цієї боротьби, ось тому ми і воюємо, і так далі, і так далі. Так що, за винятком, я думаю, тільки якщо б українці мали дійсно високопоставлених, скажімо, полонених чи заложників, яких можна би було заміняти. Цебто люди, які знають стільки інформації і можуть теж, скажімо, не допомогти з кремлівські справи. Тоді можна б говорити про якусь виміну. Але Путіну він не зацікавлений обміняти азовців на рядових полонених молодих хлопців, яких там як м'ясо для пушок кидають в Україну. Це одне. Друге, розумієте, я тільки що це зрозумів недавно. Я послухав людей з Маріуполя, і я собі поставив питання, чому така злість, чому так знищили цей Маріуполь. Я розумію, що Харків вони хотіли центр знищити, це друге велике місто, історія українського державництва починається там до великої міри і все інше. А Маріуполь, я думаю, це був символ того, що відвойоване не місто, в яку вклали українці, українська держава і Захід інвестиції, щоб показати Донбасу, дати приклад, як можуть евентуально жити без Росії. І це помста над тим містом і над його населенням, що вони здебільшого прийняли це, а не бунтувалися проти України. Що там був, знаєте, провід місцевий прогресивний, патріотичний, і що виглядало все, що йде нормальним курсом. І що то місто вистояло в умовах де-факто облоги з одної сторони настільки. Отже, знаєте, Маріуполь це дуже специфічна така болячка. Для нас вона болячка, тому що там гинуть, стільки людей вже загинуло, і ця масакра відбувається, хоча це і сцена героїзму. А для Росії, для Путіна, для Кремля це просто необхідно для них довести це до кінця. Так що не можу потішити, якщо слухаю там у бункерах наших хлопців, але вони знають, і дівчат, але вони знають, що це наші Термополі, і що
історія відповідний урок дасть їм за їхній героїзм, і що це поколіннями будуть вчити людей молодих наших про те, що були такі герої і що спасали Маріуполь. Пане Богдане, я думаю, що, знаєте, ми все ж таки будемо надіятися, що якісь важелі впливу на Путіна є, і якісь люди є, і будемо боротися до кінця. І, ну, принаймні, наш телеканал АТР максимально докладає зусиль. Для цього ми переклали звернення, переклали звернення до Ердогана турецькою мовою. Всі турки побачили це. Ердоган почав щось робити, може щось... Чи є шанс щось зробити. По-друге, там є людина просто з перших днів, там лікар, кримський татарин, який теж дав інтерв'ю, його звати Асан, і ви можете побачити це на каналі АТР в Ютубі. Він дав інтерв'ю Гульсум Халіловій, і ось такий нацист там присутній, да, кримський татарин. Так? Тобто це б'є просто безжально по цій брехні. І я хочу перейти саме з цієї теми до, бо не так багато часу залишилося, 11 хвилин у нас, про роль Німеччини, про зміну Німеччини, про яку ви вже згадали. Ну, може, тут трохи коротше можна. Але канцлер Шольц, це новина, що сьогодні прокоментував сьогоднішні перемовини з Путіним. Він зауважив, що розмова була довга. І три речі він відмітив. Це перше, припинити вогонь в Україні потрібно якомога швидше. Це як зрозуміло, але як зробити це? Росія винна у продовольчій кризі ситуації у світі. Це він так само, тобто така жовта картка Путіну, да, від дійсно багатьох країн. Це об'єднує. Знаєте, це свій інтерес вже в багатьох, навіть у тих, хто Україну там не хоче підтримувати відкрито. Але що важливо в контексті Маріуполя тощо і взагалі в політиці, твердження про те, що в Україні правлять нацисти, це брехня, сказав Олаф Шольц. Прокоментуйте, будь ласка, зміну позиції Німеччини і її роль на нашому боці. Все ж таки, вона на нашому боці. Не бачу якоїсь великої зміни. Я думаю, що тут зміна і лише в тому, що Шольц, який є під тиском, як я вже сказав, вдома від політиків і від громадськості, мусить виступати більш відверто, говорити про такі речі. Але я не думаю, що хтось говорив і вірив, що в Україні правлять нацисти. Меркель це не вірила, Макрон це не вірили і все інше. Тільки вони загравали, вони замилювали Путіна. Розумієте, коли вже йде ембарго нефті і газу із Заходу... Ось це головне, це найголовніше, так. Головніше за слова, за всі. То тут же, знаєте, правила гри міняються і вже наратив міняється. І я думаю, що Шольц дуже добре знає, що це вже останні хвилини осталося, де можна якось вплинути, запобігти цьому, бо інакше вся тенденція є до зупинення цієї залежності енергетичної від Росії, і що вже ніколи ми не повернемося, принаймні в наступних десятиліттях до цього. Так що це впливає. І я думаю, що Шольц, розумієте, він ще новий при кермі, він ще не набив собі руку, він не має того авторитету ані вдома, ані на в зовнішній сфері, і він ще себе шукає, і на нього тиснуть, давлять події, громадськість і союзники. Так що я не відчуваю щось специфічного в тому, знаєте, нового. Я думаю, що це просто відзеркалення того статусу, в якому ми знаходимося. І тут головне, що ми не можемо навіть передбачити. Все міняється такими темпами непередбаченими. Я вже згадав, що за останні 2-3 місяці, як це все вплинуло на німецьку політику, позицію, так?
Як це вплинуло на Євросоюз, що йде мова про принаймні визнання статусу кандидата для України? Це може нічого не поміняє, але символічно це важливо. Хто його знає, як буде з НАТО? Всі говорили, всі говорять, може не так різко, що Україні не місце в НАТО. Але хто його знає? Знаєте, якщо вже Фінляндія, якщо вже Швеція. І коли Захід розуміє, що ця розбомбардована, знищена не внутрі, але інфраструктура, будинки, що це мільярди буде потрібно інвестицій, мільярди. Треба захищати свої буде інвестиції, правда? Щоб знову це не повторилося. Ідеально буде, і треба до того струміти, щоб за це все платила Росія, програвши війну, репарації і все інше. Але треба теж забезпечити якісь, знаєте, щоб повернення було цих вклад і інвестицій. А як це? Треба Україну підтримати і на довшу мету, не тільки сьогодні, щоб вона виграла війну. Так що, знаєте, ми сьогодні з вами говоримо, через місяць може бути зовсім інша картина. Може бути набагато краще, може бути дещо гірше. Все міняється, ми є в процесі такому, знаєте. Абсолютно погоджуюся з вами. І я не мав на увазі, що там Шольц став щирим раптом. Ні. Його примушує суспільство, і дії Путіна примушують його бути жорсткішими. Для нас це одна користь від усього цього. Це зброї буде більше. Нам потрібна зброя. І нам потрібно від нафти і газу якнайшвидше. І тут, власне, крапка про Німеччину. Я хочу запитати вас, запитати 5 хвилин рівно залишається, про поведінку таких країн, ганебно теж, і яка в них перспектива з цих країн, як Угорщина, як Болгарія, яка там вагається все, як, до речі, в Другу світову війну вони то за тих воювали, то за тих. Угорщина просто вчепилася в Росію цю, як колись в Німеччину, ніби до останнього триматимуться. І це також є Греція, така собі, Австрія і, напевно, Кіпр. На цьому ганебний перелік можна завершити. Якщо можете, може не про всі країни, але головне, що це сказати. Ну, Сербія – це взагалі ганьба. Я їх європейцями не вважаю. Це така маленька, невдала, зовсім невдала пародія на Росію, хоча пародія на Рейх – це взагалі ганьба. Їм просто не місце в Європі. Я думаю, вони доводять це самотужки це доводять щоденно. Давайте так стисло, але конкретно. Якщо так коротко і стисло, я думаю, що Орбан не зможе втримати цю позицію на довшу мету. Якщо Європа, решта Європи буде об'єднана, він не може собі дозволити залишитися один проти всіх. Тут є забагато і зв'язків економічних, політичний тиск, іміджі і все інше. Тим більше, якщо стає ясніше, що Росія не виграє цю війну, а може і програти її. Ми хочемо, щоб вона програла. Може бути щось посередині, ми не знаємо. Але набагато слабша Росія, яка вже втратила стільки, не тільки через санкції і ізоляцію, але імідж упав, що друга армія і так далі, і так далі. Для Орбана теж це не перспективно. Зокрема, якщо буде цей доведений ембарго енергетичний. Тому що він залишається з ким? В тотальній ізоляції навіть, я думаю, що евентуально угорське суспільство не дозволить цього. Поки що він може теж шабелькою своєю вимахувати. І ой, який я відважний, я всій Європі кажу, пішли ви всі. Але приходить момент істини, знаєте, і я думаю, що це може йому і, напевно, і погано закінчиться. Іншим, знаєте, Греція, Італія, все інше, вони кінець кінцем залежать від Берліна, Франції, Брюсселя, гроші, інвестиції, регіональна поміч і все інше. Можна до якоїсь міри, так, скажімо, грубо випендрюватися, так? Але кінець кінцем
треба якось фасон тримати і триматися корита, якщо сказати так грубо, і економічного, і політичного. Отже, а знаєте, це, що Байден зробив, Америка, не Байден, але цей ленд-ліз, це настільки сильний сигнал. Бо якщо вдуматись в це, що це кого не було від 40-х років, і що це, мабуть, найкраще, що Україна могла, на що могла очікувати, попри повне членство НАТО. Розумієте? Бо це відкриває настільки можливостей і дає сигнал іншим. І я думаю, що був момент до цього, де вагалися ще. І вважали, що, ну, взагалі, я думаю, на початку війни думали, що Україна не втримається і там швиденько, чи Україна захоче, чи не захоче, буде якийсь компромісний варіант, заберуть там Крим, заберуть Східну Україну і будемо жити як може як пігульку, може як моркву дадуть Україні. Ви там абсолютно маєте рацію. Абсолютно. Знаєте, вхід в Євросоюз, давайте через 5 років так і ми вас візьмемо. Абсолютно. Але сценарій не писався там. Сценарій писався в нас, нашими героями. Дякую, пане Богдане. Історію, політику, дипломатію пише воїн ЗСУ, Збройних сил України. І це абсолютно так. І всі вже кажуть, що лише перемога, не може лише воєнний шлях вирішення цього питання. Тобто, ну, вже відкритий ленд-ліз – це просто такий Рубікон, який назад перейти неможливо. Дякую вам за те, що... і що хочу закінчити, знаєте чим, пане Богдане? Я завжди казав, що росіяни ніколи не вибачають спроб з ними дружити. І це доведено всією історією, і це ще буде доведено і Угорщині, і всім німцям, хто там намагалися щось собі там вигоду якусь отримати. Дякую вам за те, що долучилися до нашої розмови про війну. Чекаю на нові зустрічі. Дякую вам. І дякую всім нашим глядачам за те, що підтримують АТР, дивляться АТР. Ваші донати – це те, завдяки чому ми існуємо, працюємо. Майже, ну, це в принципі, це така професійна, але абсолютно безкорислива праця для вас. Допомагайте АТР. Дякую, що ви з нами. Україна переможе. Крим, Сербія, Столиця.